реакцію Служби безпеки України. Ми не проти цивільного контролю за Службою безпеки, як і в кожній демократичній країні. Але ми проти того, щоб СБУ сьогодні демілітаризовували, щоб вони склали зброю, щоб вони зняли форму і щоб вони перетворилися в якусь там цивільну службу. Ми перебуваємо в умовах війни. І СБУ має бути озброєна до зубів, навчена, мілітаризована і жорстко захищати національну безпеку, життя і здоров'я українців. Коли нам пропонують реальну бойову службу безпеки перетворити в інститут благородних дівиць, які будуть на комп'ютері займатися якимось контррозвідувальною діяльністю, це не те. В умовах війни спецслужба має бути жорстка, як їжак, гостра, небезпечна для наших ворогів і лагідна, і сприятлива для всіх українців, інтереси яких вона має захищати. Тому це наша ключова вимога. Ми проти того, щоб демілітаризовували СБУ. Ми хочемо, щоб Служба безпеки була озброєна до зубів. Сьогодні тисячі працівників спецслужби воюють на фронті, захищають Україну. Скажіть їм, сьогодні ви складіть зброю, складіть пагони, зніміть форму, одягніть фартухи і йдіть на кухню, варіть борща. Це проти основ національної безпеки, це підрив обороноздатності країни. Щодо монополії, яку сьогодні намагаються встановити на так звану боротьбу з корупцією, щоб ліквідувати управління К в СБУ і усі функції передати НАБУ. Хай це НАБУ йде гуляє разом із САПом. На них йдуть мільярди коштів платників податків. Де толк від їхньої діяльності? Понабирали колишніх ментов, податківців, безпредєльщиків, які порушують закон, які займаються безпреділом, які себе возомнили істиною в останній інстанції, а насправді банально порушують закон, порушують права людей, зловживають. І всіх хочуть загнати, щоб була монополія на боротьбу з корупцією. Монополія на боротьбу з корупцією закінчиться ще більшою корупцією. Тому має навпаки бути не монополія, а конкуренція між спецслужбами. Нехай вони більше шукають корупціонерів, а не сідають на касу і щоб одну контору носили бабки в НАБУ чи антикорупційному прокурору Холодницькому. Нещасні рибки в кабінеті Холодницького, якби мали вуха, вони б зів'янули від того, що вони чули в кабінеті антикорупційного прокурора. Тому я взагалі вам хочу сказати, коли українці оберуть мене президентом, я ліквідую половину цих так званих антикорупційних структур, на які люди тратять мільярди, а вихлоп у підсумку нульовий. І розказують їм, що треба антикорупційний суд. Чому Луценку не завадила відсутність антикорупційного суда вернути до бюджету 1,5 мільярда доларів, украдених Януковичем? Чому відсутність антикорупційних судів в спецслужбі СБУ не завадила десятки справ у суді довести до результату? Тому що професійно працюють. А коли непрофесійні вигадують і блокують обрання аудитора НАБУ, як це вони робили, саме НАБУ. Тривалий час блокували обрання аудитора. Розказують, що американці їм провели зовнішній аудит. Директор НАБУ минулого тижня виходить, каже, ми провели зовнішній аудит. Хай почитає закон про НАБУ, де там написано про зовнішній аудит за участю американців. Де там передбачено це законом? Немає. А як аудит без доступу до кримінальних проваджень? А якщо був доступ іноземців до кримінальних проваджень, хто дав дозвіл на цей доступ? Чи не є це порушенням закону і розголошенням таємниці досудового слідства? Всі ці ребята загралися у політику. Їх не для того обирали, щоб вони гралися в політику і висери робили щоденні в інформаційному просторі. Кого затримали? Мені байдуже, кого не затримали. Мені важливо, щоб вони посадили усіх, хто грабує українців. Вони, на жаль, цього не роблять. Я можу навести десятки справ, починаючи від справи Злочевського, колишнього міністра екології, справу якого закрили. Він роздерибанив надра на мільярди доларів, справа закрита. І таких справ маса. Зате кожен день бачимо в інформаційному просторі, розказують, які вони герої. Тому НАБУ перевірити, мільярди, які дають на всі ці САПи НАБУ, на ЗК і так далі, забрати, віддати на підвищення зарплати пенсій, на відновлення економіки. Служба безпеки має працювати. Ми проти демілітаризації. Я сподіваюся, що співробітники спецслужби за своєю важливою роботою
мають час глянути інтерв'ю Ляшка, тому, користуючись, що я в прямому ефірі, я хочу всім вам, рицарі плаща і кінжала, сказати. Ми не дамо, щоб вас принижували, СБУшників і всіх, хто захищає національну безпеку і життя і здоров'я українців. Ми вимагаємо від вас дій, щоб ні в Києві, ні в будь-якому іншому місці не стріляли, не вбивали, не підривали автомобілі. Ліквідовуйте всіх, хто загрожує життю і здоров'ю українців і національній безпеці. Почули мене, хлопці? Дійте без остраху, ми прикриємо вам спину. Всіма поправками встигли ознайомитись до законопроекту про національну безпеку. Які підтримуєте, які ні? І у цілому, якщо не підтримуєте, наприклад, якісь ваші правки, будете голосувати за законопроект чи ні? Слухайте, там до закону про нацбезпеку 500 правок. Якби я ознайомився з усіма 500 правками, мене б у дурдом треба було здати. Тому що там половина, не всі на голову, як кажуть, вранці розійшлися і вечором не сходяться. І вони не сидять. Я вам сказав, чим не погоджуємося. Для нас ключове, ми проти демілітаризації Служби безпеки України. Підтримуєте ми, ні, якщо наша позиція не буде врахована, ми не будемо підтримувати законопроект. Значить, законопроект має бути допрацьований, і СБУ не треба трогати. СБУ навпаки треба посилювати, давати їм більше можливостей, контроль за ними встановлювати, в тому числі цивільний, парламентський контроль. Для цього треба закон про тимчасові слідчі комісії прийняти. Але щоб СБУшники склали зброю, бери шинель, іди домой. Ні. Навпаки, все озброєні, бути жорсткими, жорстокими, я б сказав би. Кальоним железом випалювати всіх, хто загрожує життю і здоров'ю українців. Знаєте, сьогодні необхідна кількість голосів, аби включити до порядку денного закон про створення антикорупційного суду. І якщо ні, то чому, як вважаєте, чи є це затягуванням процесу створення суду? Ці питання до гадалки. Вона в нас сидить на Банковій. Там вони малюють результати виборів. Ляшко дуже конкретний, дуже практичний. Тобто ще йдуть якісь політичні перемоги? Щодо прийняття законів. Перемовини повинні бути одні. Будь-які закони прийматися повинні з однією метою – відновлення країни, відновлення економіки, захист українців, збільшення зарплат, збільшення пенсій, щоб людей не грабували, щоб пенсіонери достойно жили, щоб робітники мали роботу, щоб у селян корова у дворі була, щоб було за що дітей годувати. От які мають бути закони, а не оті брехливі перемовини, в результаті яких українців грабують. Наша фракція підтримає будь-які закони, які дадуть можливість відновити мир, дати людям роботу, зарплату, корову, робочі місця для людей. От які треба закони. А не ота... Створення антикорупційного суду. Про що? Створення антикорупційного суду підтримаєте? Кожен суд повинен бути в Україні антикорупційний, від районного до верховного. А не та брехня, яку робить влада. Чи вчорашнього звіту уряду? Як вам? А як вам? Ну, розказав Гройсман, сказав, що будемо жити гарно. Ви вірите? По вас видно, оцінюєте? Що не дуже. У вас в кишені гроші є? Немає. У вашої мами є гроші в кишенях? У ваших дідусів, бабусів пенсія хороша? У вас є можливості за газ заплатити? Ото вам і весь звіт уряду. Ваша мама може в аптеці ліки купити, щоб не винести останні? Вона може вашим онукам конфету купити, ваша бабуся? Ні, не може. Ото вам і весь звіт уряду. Дякую. Всі до роботи.